Як справи, друзі? А сьогодні я хочу розповісти вам, що робити з витягнутою розсадою томатів, а саме як її правильно посадити у ґрунт, щоб вона швидко прижилася, наростила велику кореневу систему, стовбур, щоб став товстіше, листя більше і головне, щоб вона перестала витягуватися і щоб вона із кволої розсади виросла у міцну рослину томатів, яка дасть великий врожай. Мабуть, саме головне – це правильно посадити її у ґрунт. Для цього ми копаємо ямку не як зазвичай, під розмір стаканчику, а глибше і в якусь із сторін. А під кутом розсаду потрібно садити, щоб основна частина кореневої системи знаходилася у верхньому шарі ґрунту, який теплий, який дуже зволожений і допоможе рослині швидше розвиватися. Якщо копати яму у глибину, то чим нижчий ґрунт, тим він холодніше. В теплиці це не так критично, тут ґрунт швидше прогрівається, а у відкритому ґрунті рослина може надовго зупинитися у рості, поки ґрунт на таку глибину не прогріється і тільки потім почне нарощуватися коренева система і розсада почне рости. Тому не допустіть цієї помилки. В мене на грядці лежить агротканина, щоб бур'яни не росли і щоб ґрунт довше утримувався вологим. І яма під розсаду повинна бути такого розміру, щоб розсада увійшла у ґрунт по перше справжнє листя. Як в моєму випадку. Кладемо її під кутом приблизно 45 градусів, але будьте обережні, розсада томатів соковита і дуже ламка. Не вигинайте її під 90 градусів, тому що вона переламається. Також у яму потрібно додати добрив. Краще за все органічних, щоб вони не тільки живили розсаду, а ще і робили ґрунт живим і родючим. Я про всі види добрив, які можна додати під томати, більш докладно розповім у наступних відео. Зараз під цю розсаду я додаю лише золу, тому що в ній багато фосфору, калію та кальцію, який допоможе утворенню міцної кореневої системи. Тепер цю лунку заповнюю ґрунтом, і щоб пришвидшити засвоювання фосфору та пришвидшити утворення коріння, а воно буде утворюватися по всьому стовбурі, яке ми заглиблюємо у ґрунт. Тому коренева система буде дійсно велика, і з такої кволої розсади ми отримаємо міцну рослину, яка віддасть нам великий врожай. Для цього потрібно буде у 10 літрах теплої води вуличної температури розчинити 1 чайну ложку корневіну. Достатньо буде лише 1 ложки, тому що коренеутворення по стовбуру томатів навіть самостійно гарно утворюється. Якщо у вас не продається корневін, то шукайте у садових магазинах стимулятори росту, у складі яких є ауксин. А корневін допоможе рослині швидше засвоювати поживні речовини, які потрібні для збільшення кореневої системи, тому що це стимулятор росту, а не добриво. Але я вніс під розсаду золу, саме її і допоможе швидко засвоїти цей стимулятор росту. А під одну рослину потрібно буде вилити всього 1 літр цього готового засобу. І ви вже за декілька днів побачите, як рослина почне приживатися, тому що листя її буде збільшуватися, стовбур буде товстішати, тому що буде нарощуватися коренева система. А чим сильніше коріння, тим краще живлення. А чим краще живлення, тим більше врожай. Якщо у вас залишилися питання, задавайте їх у коментарях. З радістю на все відповім. Якщо у вас також витягнута розсада, то посадіть її саме таким чином. Я вам бажаю міцної розсади і вдалого дня. Зустрінемось у наступних відео.